Здоров'я – це просто. Просто більше дихати свіжим повітрям. Дуже свіжим повітрям. Більше рухатися. Не нервувати через дрібниці. Солодко спати. І прокидатися без будильника. Просто пити достатньо води. Вдосталь бути на сонці. І нікуди не поспішати. Просто проводити більше часу із друзями. Більше посміхатися, більше вірити у себе, любити себе і просто бути собою. Здоров'я – це просто обирати те, що було створено здоровим, вирощено здоровим, приготовано здоровим. Здоров'я – це просто здорові продукти. Здоров'я – це просто. Good Vine.